Всім хай, мене звати Миколай. Хоча не факт. Сьогодні ми поговоримо про те, як безслідно зникнути. І це відео не про мотивацію. Якщо вам потрібна мотивація, дайте мені знати. Тут будуть деякі лайфхаки, котрі допоможуть замріяним скитальцям змінити поточну особистість або дати ім'я своїй другій особистості або третій. В кінці відео для самих витривалих буде екстра шлях втечі та дуже корисний розділ цифрової безпеки. Для успішної реалізації мені знадобиться гарна підготовка. Їй присвячено декілька книг. Якщо хочете відчути себе реально спецагентом, варто ознайомитися з оригіналом. Перший крок – прощання з соцмережами, ніякого тіктоку, інстаграму, вконтакті. Прости, господи, однокласника. Тому я ставлю всі соцмережі на видалення і чекаю 5-6 місяців, доки інформація зникне з загального доступу. Або якщо хочу витерти повністю свою поточну особистість, ну, мабуть, ще й продаю речі, котрі не можна буде забрати з собою. Якщо ж по вашому сліду йде ФБР, МІ-6, МОСАД, тільки життя в дрімучому лісі вас може врятувати. Або підписка на цей канал. Другий крок. Зовнішність. Ми не будемо розглядати пластичні операції, тому що це офіційно зробити дуже довго, дуже дорого, і вам доведеться поставити підписи з датами, що така-та людина змінила зовнішність. До неофіційних пластичних хірургів ми теж звертатися не будемо, тому що ми ж не хочемо вмерти, ми хочемо змінити особистість. І залишитися зі всіма органами. Звична класика – зміна зачіски. Якщо в мене було довге волосся колись, то я б підстригся, а якщо я вже підстрижений, то почну відпускати шевелюру. Використовуйте лінзи, але такі вам не допоможуть. Чоловіча борода – теж один із універсальних засобів, котрі можуть надати вашому обличчю іншої форми. Але у дівчат немає бороди. Добре, за рідким виключенням. Але в них є інша зброя – макіяж. Якщо я щось намалюю в себе на обличчю в міру закриваючи або змінюючи колір окремих ділянок, можна зменшити вірогідність знаходження вас серед натовпу автоматичними системами розпізнавання. Ще один дуже дієвий і доступний метод впливу на зовнішність – зміна ваги тіла. Він дозволяє нівелювати навіть розпізнавання по овалу обличчя. Якщо, звісно, наїсти нормальну ряху. Третій крок – створення нової особистості. Аватар. Я б зробив би закордонний паспорт, якщо його немає. Потім абсолютно офіційно можна написати заяву про втрату основного паспорту. Після сплати державного збору та штрафу отримаю новий паспорт. Далі можна написати заяву на зміну імені і фамілії, але виходячи вже з нового паспорту. В іменах ніякого креативу. Відкриваємо список самих вживаних імен і обираємо будь-яке з топ-10. Те ж саме стосується фамілії. Нам потрібно максимально велика кількість тесок і однофамільців. Собі я оберу Сергій Ткачук. Профіт, у вас на руках два ваші паспорти на різні імена і фамілії. Я прекрасно знаю, що всі зміни будуть записані в державному реєстрі. Але щоб отримати звідтіля інформацію, треба пройти багато перепон. Якщо заморочитися, можна знайти документи померлих людей, котрі були народжені плюс-мінус в потрібні дати. Випуститися з квартири, отримати справку про відсутність постійного місця проживання, так цигани роблять. Або навіть придбати підробний паспорт. Але це кримінал. А ми не злодії, ми просто блукаючі філософи, яких переслідує нестерпна легкість буття. Крок 4. Деталі нової особистості. Ви повинні їх знати досконально. Якщо не вистачає фантазії або вона занадто бурхлива, є сервіси генерації рандомних особистостей. Посилання буде в описі. Я б прописав детальну автобіографію з основними точками життя аватару і вивчив би їх на зубок. Але біографія повинна бути сірою. Я був тихою дитиною, дитинство проводив з бабусею, не ходив у дитсадок, в школі мало спілкувався з однокласниками. Все так і було. Люди не повинні хотіти запам'ятати те, що ви розповідаєте. Тату, пірсинг, переломи, шрами – дайте їм логічні пояснення. Найбільш складна та необхідна річ – максимально дистанціюватися від всіх, кого ви знали. Жодні зв'язки неприпустимі. Родичі легко впізнають вас по почерку, голосу, жестам тощо. Для запобігання цього тренуйтесь в пародіях. Ідеальним варіантом буде копіювання іншої людини, наприклад, улюбленого кіноактора. Ти смотри, як би я тебе в глаз не засвітив. Я саді, а то мене тошнить від цього вашого ладана. Як варіант. Голос змінити швидко неможливо, але можна попрацювати над його тембром та дикцією.
Почерк. На початку скитальства варто уникати довгих написів. На відпрацювання іншого нахилу ручки піде чимало часу. Окрім цього, експертиза враховує способи написання літер, інтервал між літерами, силу натискання на засіб для письма і безліч інших факторів. Тому я зосереджуся на новому підписі і ініціалах. Зупинятися на техніках, котрі дозволяють змінити відбиток пальця, ми не будемо. Якщо захоче ЦРУ, то по бактеріологічному відбитку ваша особистість буде встановлена. Тому вступати в конфронтацію з такими організаціями ми поки що не готові. Але це поки що. До речі, просто цікава інформація. Був такий ганстер Джованні Реболедо, котрий змінив стать та став повією. Але його все рівно знайшли і опізнали. Цікаво, які саме оперативні дії використовували служителі закону. П'ятий крок. Речі. Я позбавлюся від всіх речей, котрі можуть мене видати. Необхідним аксесуаром повинна стати бейсболка. Камери відеоспостереження здебільшого знаходяться вище стандартного зросту. Бейсболка сховає частину обличчя від системи авторозпізнавання. Носити балаклаву в місцях скупчення людей я б не рекомендував. А от озброїтися шарфом чи бафом взимку – саме те, що треба. В більш теплу погоду підійде арафатка. І наш новий аватар, звичайно, буде прикривати вуха, тому що по їх формі, по мочці, його теж можна ідентифікувати. В нічний період часу дуже гарно працюють світлодіодні написи. Також я з собою захоплю окуляри і маску. Пандемія. Всі старі електронні девайси, котрі мають живлення, повинні бути знищені. При купівлі нового телефону я не буду їх включати поряд з моїм старим телефоном, так як всі місця сигналу фіксуються вежами сотового зв'язку. І оператор знає, де і коли два телефони були поруч. Не кажучи вже про супутникові системи геолокації, GPRS може записати ваш маршрут покроково. Та якщо у вас російський ГЛОНАСС, котрий показує плюс-мінус 10 кілометрів, може той на краще. 6. Цифровий портрет з мережі. Не відкрию Америки, якщо скажу, що будь-яка дія в інтернеті має свої сліди. Цифрові гіганти, такі як Meta, Google або будь-який певний ларьок на Росії, зберігають терабайти інформації про своїх користувачів. Якщо здається, що туди потрапляють тільки відосики з макарошками із TikTok-а або фотозадниці із Інсти, це велика помилка. Часовий пояс, IP-адресу, використання слів, операційну систему та її параметри. Ці системи враховують абсолютно всю вашу взаємодію з мережею. Вони складають ваше особисте семантичне ядро із слів, котре дозволяє встановити спектр тем, які ви обговорюєте, і відповідно більш точно встановити ваші інтереси. Скільки питань ви задавали Гуглу? А Яндексу або Рамблеру? Думаєте, вони забули про... Кожний додаток, котрий працює з мережею, збирає інформацію. Вони використовують щось на кшталт shield.com. Посилання буде в описі, якщо хочете, можете ознайомитись. Але є вихід. Гарантія не 100%, але краще так, ніж ніяк. Варто звернути увагу на сервіси типу join.delete.me. Вони збирають інформацію про вас і допомагають вам її видаляти. Але навіть там же ви щось лишаєте. Тому надалі я буду використовувати виключно VPN та озброюсь декількома анонімними браузерами. Мабуть, анонімними. Додайте в свій арсенал Tor або Brave. Посилання будуть в описі. Ще є один різновид сервісів, котрі достатньо ускладнюють життя тим, хто збирає про вас інформацію. Такі як, наприклад, Xlogin або GoLogin. Вони фактично підміняють вашу інформацію в той момент, коли ви через них користуєтесь іншими додатками. Для підготовки втечі я собі придбаю новий ноут і включу його вже тільки після того, коли позбавлюся від всього іншого. Крок 7. Є три бюджетних шляхи, як зникнути. Катався на сноуборді і знайшли тільки шапку. Купався у морі, знайшли тільки капці на пляжі. Гуртом з туристами пішли в гори. А на ранок палатка порожня. Всі пункти потребують підготовки. Їжу, транспортний засіб і місце ночівлі треба підготувати заздалегідь. На мапі чітко проробити маршрут, тому що вас будуть шукати як мінімум 3 дні зразу і ще декілька неділь по тому. Маршрут буду обирати зігзагом з 2-3 пересадками. Літаком вже не полетим, тому що це сама небезпечна зона. Тому користуюсь автобусом. Зняти квартиру буде не проблемою, тому що на руках фактично у нас є мій паспорт. Навіть можна влаштуватися тепер на роботу. Краще оберу місця, де платять готівкою. І немає багато контактів з людьми. Вантажник, охоронець, двірничка.
ідеально підійде фріланс. Оскільки піти в банк перший час я теж не зможу, та можна зробити картки онлайн-сервісів, котрі дозволяють приймати платежі, але вони за це беруть великий відсоток. Ось і став бідним, жирним, блукаючим бомжем Сергієм з манією переслідування, котрий працює за копійки на смітнику, але з дуже цікавою історією. Безпека в мережі точно буде корисна. А загалом, краще не творити обіцяний екстра-метод. Якщо ви ще не здавали біоматеріали, відбитки пальців тощо, можете влаштуватися матросом дальнього плавання, зійти з судна десь у Норвегії і, не виходячи за межі порту, влаштуватися вантажником на якийсь склад. Платити вам будуть риб'ячою трібухою, спати будете на контрабандному сирі, розсроченому. Але через 3 роки зможете вийти за межі порту і податися в поліцію, де скажете, що втратили пам'ять. Вас направлять в психіатричну лікарню для обстеження. Поки будуть з'ясовувати вашу особистість, оселять в гуртожитку з біженцями із Сирії. Але так як про вас ніяких відомостей немає, на камерах ви не світилися, поздоровляю, через 5 років ви нова особистість. Але з трошки зруйнованою психікою.